тобі. Ось бачите, діти виходять. Ми дуже файно відпочили, були на різних горах, були в басейнах. Ми їли 3 рази на день. Сніданок це було там, наприклад, яєчня, налісники там з грущенкою, а на обід і вечір там на обід суп був. І на вечері там були макарони, картопля, ну таке, ну все дуже смачно. В самому готелі ми в кімнатах жили по 4. Ну так, було трошки некомфортно, але ми якось жили, здружилися. Я ще робив фото з тростяна, ну, типу краєвидів. Ми багато куди ходили. Мені сподобалось лазити по горах. Ми були в Тустані, ми були на Тростяні, ми були на скелі Камень, називається. Там раніше стояла вежа.